Увечері 30 травня Чопського міського голову Валерія Самардака разом із двома спільниками – архітектором та посередником – затримали на отриманні хабара у розмірі $3000. Цю інформацію підтверджує і обласна прокуратура, і генпрокурор Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбук. За коментарем ми також звернулися до працівників Чопської міської ради, однак конкретної відповіді не почули. У самій міській раді, на жаль, з'ясувати нічого не вдалося, однак нам відомо, що спецоперацію провела СБУ спільно із обласною прокуратурою і наразі тривають слідчі дії. Думки містян розділилися. Дехто просто не вірить у це, а хтось навіть нічого не чув про скандальне затримання. Це все подстава. Ні, я взагалі нічого не чула. Взагалі нічого не слышали і не читали. Мені здається, що це неправда. За попередньою інформацією, $3000 посадовці вимагали за надання дозволу на облаштування МАФів – малих архітектурних форм на території ЧОПа. Наразі вже розпочали кримінальне провадження за статтею 368 Кримінального кодексу України – отримання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі терміном до 10 років. Чиновників уже затримали слідчі прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками Департаменту захисту економіки Нацполіції України та відділу боротьби з корупцією у СБУ «Закарпаття».